Понад 30 тисяч хасидів з'їхалися цими днями до Умані на Черкащині. Паломники стікаються сюди щороку, аби помолитися на могилі цадика Нахмана. Приїжджають із Ізраїлю та з інших країн світу. Пік відвідувань припадає на період святкування Рошашана, Шана єврейського нового року. Цьогоріч свято припадає на 21 вересня. Святкування розпочнуться вже сьогодні. Вони триватимуть до п'ятниці. Утім, як з'ясувалося, дехто з іноземних гостей приїхав не шановувати свого. Духовного настоятеля, а збувати наркотики на Черкащині. Затримали двох хасидів наркокур'єрів. У їхніх речах виявили велику кількість пакетів зі специфічним товаром. Хоча самі чоловіки переконували, що привезли зілля для власного вживання і не знали, що в Україні воно заборонене. Затримання кур'єрів це спільна операція українських та ізраїльських правоохоронців, які також приїхали на Черкащину, аби нести службу в місцях розміщення паломників.